Мукачівська громада втратила на війні мужнього захисника, справжнього героя Олександра Васильовича Грицешина. Чин похорону та прощання відбувся в Мукачівському Свято-Вознесенському храмі. Близькі, рідні, друзі та всі ті, хто знали юнака, прийшли віддати йому останню шану. Брати і сестри, побратими покійного молодого юноші воїна, покійного Олександра, всі ті, хто зібрався сьогоднішній день, щоб провести в останню путь нашого героя. Ми стоїмо у гробах, плачемо і душею, і тілом, сльози накатуються, тому що видимо в гробі лежачого молодого юношу, воїна. Прийшла й на нашу державу, державу Україну, де агресор держава Росія напала на нашу терени нашої держави, внідрилася і жорстоко руйнує нас, як внутрі, так зовні. Молодий, завжди усміхнений та справжній патріот своєї країни. Таким назавжди у пам'яті близьких та рідних залишиться Олександр Грицешин. Він мріяв побудувати успішну кар'єру, одружитися та народити разом з коханою дітей. Проте окупанти забрали мирне життя хлопця. Він добровільно пішов боронити українську землю, адже прагнув реалізувати свої плани у вільній, незалежній Україні. Найбільше гибель – це часто молоді воїни. І примером якраз є воїн Олександр, молодий юноша, який зрозумів, що треба йти охороняти терени нашої держави, рідної країни. Внутрі, в серці щось, були якісь плани на життя. Зрозуміло, молода людина, це сім'я, діти впереді, але щось його штовхнуло йти. Проявити цю величайшу любов, про яку говорив Господь в Євангелії, що немає більше любові, як хто положить душу свою за друзів своїх, тобто за тих, за всіх нас. Життя Олександра обірвалося у віці 21 року. Трапилося це 28 березня 2024 року під час виконання бойового завдання на сході держави. Перш за все, родині почившого, його побратима і всім, які прийшли провести новоприставленого воїна Олександра до вічності і попросити у Бога, щоб Господь прийняв його душу там, де він заслуговує бути, проявивши свій героїзм, поклавши своє життя за мир і спокій нас, за проявивши, як отець Петро говорив у проповіді, безмірну любов свою і виконавши заповідь Господню. Сьогодні війна забирає найкращих – цвіт української нації. Висловлюємо щирі співчуття рідним захисникам. Пам'ять про його героїчний подвиг заради батьківщини назавжди залишиться в її історії та у пам'яті всього українського народу. Вічна шана кожному, хто віддав за Україну найдорожче – власне життя.